У мукачевому на приватній садибі вибухнули дві гранати. Ніхто не постраждав, проте будинок пошкоджено. Це вже другий випадок за останній тиждень. У місті до того ж на одній вулиці, 9 травня. Також дві гранати кинули у двір приватного Підприємця тоді було пошкоджено автомобіль та стіну будинку. У поліції поки що не кажуть, чи пов'язані ці випадки між собою, проте з'ясовують обставини обох інцидентів.